Продовольча безпека у надійних руках. Жителі Перещепинської громади Дніпропетровщини отримали 160 тонн картоплі на посадку від ООН. У списку на отримання більше 3 тисяч родин, по 50 кілограмів на кожну. Перші фури з картопли вже прибули. Черги до них тягнуться вражаючи. Висаджувати хочуть всі. Сонце зійшло, і вони вже тут. На машинах, велосипедах та з візками. Жителі Перещепинської громади прийшли до пункту видачі за картоплею. Ця допомога не перша, розповідає пані Людмила. Торік вона вже приходила за картоплею на посадку. Брали по дві сітки, ну, сусідам давала, хто не записувався. Вийшло де-то із першої гали, ми садили відра 3, то було відер 15-16 картошки. Хороша картошка була. Це картопля Бельмонда. Сорт середньоранній та високоврожайний. На родину такої бульби тут видають по дві сітки. Кожна по 25 кілограм. У списку на отримання понад 3 тисячі родин. Тому на місці така тиснява. У перших рядах пані Ганна. Каже, 50 кілограм бульби для її огороду має вистачити. У мене 50 сотих огороду. Ой, хвати. У нас і домашня трохи є. Ганна планує посадити картоплю за декілька днів. Чекає на гарний врожай. А то, щоб вона з другої землі, вона хорошо роде. Скільки засадите? Ну, багатенько. Ну, мені два мішка, невістки два мішка і кумі два мішка. Скільки вдасться засадити соток? Соток? Ну, я зараз скажу, сотки дві. Сотки дві засадю. Цю гуманітарну допомогу Перещепинська громада отримала від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Ця підтримка дійсно потрібна жителям. Це вже другий рік поспіль ми отримуємо дану допомогу. В минулому році наша громада отримала 44 тонни, і в цьому році об'єм уже збільшив в 4 рази. Наша громада отримує 160 тонн насіння картоплі. Це дійсно великий об'єм. Також від даної організації ми отримали насіння борщового набору. Люди вже задоволені, висадили. Що зійшло з борщового набору, вже можна подивитись. Пані Людмила веде на свій огород. Висіяла я моркву. Морковочка, можете навіть подивитися, вона вже почала сходити. Оце ось морква сходить. І це не все. Своєї черги на висадку чекають й інші овочі. Капуста, капуста. Ну, капусту можна садовити, але я її не люблю, не садовлю. Цибулю. В общем, а редиску ми можемо посіяти отак, де намітить бурячок. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».